З нами на зв'язку Віталій Титич, адвокат. Пане Віталію, вітаємо вас. Доброго здоров'я зичимо. Доброго здоров'я. Пане Віталію, ну давайте розпочнемо з того, що вже парламентарі ухвалили. Отже, підтримали 305 народних депутатів законопроєкта, що стосується до перезапуску Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Ну і наскільки правильно ми розуміємо, так врахували аспект з міжнародними експертами в відповідній комісії. Отже, це рішення варто сприймати як позитив, якщо ми говоримо точково лишень про виключно Вищу кваліфікаційну комісію. Загалом це позитивний інструмент, але вказаний закон, законопроект зараз, він містить інші проблемні моменти, очевидно, які ну, не дають право говорити, що внесення цих змін в закони або прийняття норми в такій редакції може забезпечити результати судової реформи. Це неправильно, це змінює наратив і розуміння ситуації загалом. Насправді ніхто не збирається проводити жодної судової реформи, тим більше давати можливість контролю за формуванням таких важливих органів, як ВККС, Вищу кваліфікаційну комісію, ВРП. Це очевидно, це було продемонстровано, наявні докази, хто слідкує за цим процесом, прекрасно це знає. Тому це така тимчасова, скажімо, поступка в цій не дуже важливій частині, і вона пов'язана з необхідністю отримання траншів, оскільки Україні, владі в Україні припікає скоро повертати 4,5 мільярди, а Міжнародний валютний фонд і західні партнери доволі чітко стоять на своїх позиціях і не дають себе розвести. Пане Віталію, а чому такий скептицизм стосовно, ну, загалом подальших просувань? Ось як Федір Веніславський каже, що до 2022-го загалом можна завершити ось цю судову реформу Зеленського. Чому ви, ну, так скептично налаштовані, що й далі не буде, ну, якихось позитивніших моментів? Чи це лише ось така, ну, точковий аспект, який, як, ну, тимчасовий і в майбутньому, ну, особливо не впливатиме на загальну картину судоустрою? Ну, перше, ви вже дали відповідь на своє питання. Судова реформа Зеленського – це його реформа, і вона завершиться тим, що вкладає Зеленський і його група громадян, якого оточує, Веніславський в тому числі, в поняття «позитивний результат». Що для них є позитивним результатом, і що би було об'єктивно позитивним результатом судової реформи – це різні речі. А немає в мене оптимізму щодо цього, ну, тому що немає об'єктивних передумов для цього. Громадян в Україні не цікавить це питання, а будь-які такі серйозні зміни. Це насправді ключові зміни, які від цього залежить доля кожної людини, кожної сім'ї. Але люди в Україні цього не розуміють. На жаль, і це питання зараз би мали вийти Майдан, мав би вийти під Верховну Раду і душити цих шакалів до того моменту, поки реальний закон з реальним механізмом був би запущений. Те, що пропонується, повторюю, ми аналізували це неодноразово і попередньо, містить такі можливості. Навіть при тій нормі, які нівелюють будь-яку участь міжнародників як таку. Ну, що саме? Можете, пане Віталію, розлугіше пояснити? Що ж це за момент? Розлугіше дуже просто. Процедуру обрання цього конкурсу, де будуть голосувати так звані міжнародні експерти, її встановлює ВРП. І ВРП так має всі можливості зробити таку процедуру, при якій міжнародникам не буде за що голосувати. Розумієте? Повторити ту картину, яка відбувалась при реформі Порошенка попереднього, при формуванні, зокрема, того ж антикорупційного суду, яким всі дуже радіють, але ще до кінця не розуміють, чому саме. Якщо я правильно вас розумію, то ви говорите про власне орган, що стосувався доброчесності, так, суддів, і який, ну, власне, мав лише дорадчий
лише дорадчі такі функції, так? Визначального голосу ні. Вони могли сказати, ну ось... Ну, якщо ви маєте міжнародну раду експертів міжнародних, то вони мали голос вирішальний при вирішенні питання щодо доброчесності і професійної відповідності. Проте професійну відповідність вони взагалі, відповідність кваліфікації вони взагалі не оцінювали, а доброчесність визначали з групи тих осіб, яких їм пропустили попередньо, відфільтрувавши і допустивши до участі. Тобто обирали з обраних, умовно кажучи? Відселектованих, безперечно. Угу. Пане Віталію, ну що ж? Ну, про це можна багато говорити, мені важко перевести професійні термінологію, скажімо так, на побутовий рівень, щоб це пояснити. Але ми цим займалися, досліджували це дуже детально. 2 роки я був координатором громадської ради доброчесності, і всі ці конкурси ми досліджували на кожному етапі. Всі ці можливості для маніпуляції, вони давно встановлені, оприлюднені, доведені до відома міжнародних партнерів, організацій донорських, які підтримують. Тому зараз Зеленському трішки складніше, ніж Порошенко в своїй реформі, це об'єктивно, йому важко надурити вже, да? І міжнародники, міжнародні інституції донорські не погоджуються, да? Тому що коли вони намагаються погодитись з цими, давайте говорити так, не ідеалізувати наших міжнародних партнерів. Їх ці інституції представляють бюрократи в Україні, яким треба звітувати про свої успіхи. Тому вони часто густо погоджуються на ті маніпуляції відверті, які пропонує їм влада, аби щоб дати реліз, що в нас все добре, все відбулось так, як було узгоджено. Тому ілюзії, це слово загальне, міжнародні експерти, міжнародні організації, це не про що. Вони дуже різні. І це ще одне питання стосовно імплементації цього механізму. Ще невідомо, хто буде допущений до цієї групи міжнародних експертів, які будуть голосувати. Так, почули ваші думки. Так, дякую, пане Віталію. Віталій Титич, адвокат, був з нами на зв'язку. Ну, я радий представити гостя.